Аби зручно та швидко зареєструвати новонародженого, навіть не виходячи із пологового, батьки можуть скористатися електронним спектром онлайн-послуг за допомогою проєкту «Є-малятко». Допомагатимуть у цьому тепер і сучасні гаджети, що з'явилися у пологових обласного центру за сприяння благодійників. Надзвичайно приємно виконувати цю місію з передачі ноутбуків міському і обласному перинатальним центрам. Зазначу, що ще 10 ноутбуків буде передано до медичних закладів області. Усі пологові будинки області, Хмельницької області, будуть забезпечені для цієї електронної послуги відповідною комп'ютерною технікою. За поточний рік більше як 1500 пологів прийняли у обласному пренатальному центрі. Як розповідають, нова техніка дозволить стати сучаснішими. Випробовувати її будуть одразу після отримання. Та й до цифрових змін батьки ставляться з розумінням. Батьки дуже позитивно сприймають цю послугу. Навіть те, що ми сьогодні видаємо електронні вже свідоцтва про народження, 100% практично. Цей ноутбук, який ми сьогодні отримали, ми буквально ще до Нового року попробуємо його встановити і розпочати надання цієї послуги, щоб був пункт самообслуговування, де мами зможуть в нас після пологового відділення самі ввести свої дані і отримати, зареєструвати дитину і отримати відразу додаткові ще послуги. Тепер онлайн можна не лише оплатити комуналку чи отримати водійські права, а й визначити належність дитини до українського громадянства чи зареєструвати місце проживання малюка.